Президент України нещодавно дав інтерв'ю західним ЗМІ, у якому наголосив, що буде дуже задоволений, якщо Крим повернеться під контроль України дипломатичним шляхом. «Я розумію, що всіх бентежить ситуація і те, що буде з Кримом», – додав Зеленський. «Якщо хтось готовий запропонувати нам рішення щодо деокупації Криму іншими засобами, я можу бути лише за». На сам кінець український президент пояснив, що якщо рішення не включає звільнення Криму, то це пуста трата часу. «Ми повинні повернути всі землі, тому що я вважаю, що поле битви – це шлях уперед, коли немає дипломатії», – заявив Зеленський. Радник президента України Володимира Зеленського назвав ідею переговорів із Росією дивною пропозицією. Михайло Подоляк сказав, що рухом до мирної угоди буде капітуляція перед країною, що програла, і Кремль, ймовірно, скористається цим, щоб просто тягнути час. Переговори між двома країнами перервалися невдовзі після початку, але заклики до мирних переговорів із боку США знову пролунали через побоювання, що Володимир Путін може призвести до ескалації конфлікту після того, як росіяни відступили. Останні місяці Україна завдала масованих ударів, і Зеленський пообіцяв повернути собі всю окуповану територію. Подоляк сказав, коли в тебе ініціатива, трохи дивно отримувати пропозиції на кшталт. Таким шляхом ти все одно не все зробиш, треба домовлятися. Він додав, що Росія не робила жодних прямих пропозицій Києву про переговори. Україна може увійти до Криму до кінця грудня, заявив заступник міністра оборони країни, оскільки її сили просуваються повз портове місто Херсон. Крим – невелика ділянка землі між південним сходом Росії та півднем України, була анексована Росією у 2014 році, коли Володимир Путін прагнув зміцнити доступ до єдиного у його розпорядженні морського порту в Севастополі. Міністр Володимир Гаврилов, який також є генералом армії у відставці, сказав, що, на його думку, Україна поверне собі землю після 8 років російської окупації після події «Чорного лебедя», описаної як несподіваний інцидент, такий як зникнення Путіна. Гаврилов сказав, є таке явище, як «Чорний лебідь». Несподівана подія, на яку ніхто не очікував. Я думаю, що Кремль може зіткнутися з «Чорним лебедем» усередині Росії, і це може сприяти нашому успіху у Криму. Є варіант із поєднанням всіх ресурсів та чогось ще, завдяки якому ми можемо до кінця грудня зайти до Криму. Це можливо.